Залишиш будинок – заплатиш штраф. На Мукачівщині інспектори поліції разом з органами місцевого самоврядування посилили контроль за тими, хто знаходиться на самоізоляції після повернення з-за кордону. Нікуди не виходити, самоізоляція, видержка 14 днів. В разі чого звертаєтеся по телефону. Добре, добре. Пан Юрій каже, розуміє, наскільки ситуація може бути небезпечна. А тому після повернення з-за кордону правила карантину не порушує, з дому не виходить. Приїхав з Будапешта, знаходжусь на карантині 3 дні. Так все нормально, здоров'я добре. Ні на що не жалуюсь. Із самоізольованими спілкуються при відчинених дверях на відстані 2 метрів. В цілій Україні карантин самоізольованих, які особи повернулися з-за кордону, мають знаходитися на самоізоляції 14 днів. Ну і ми, можу сказати, щоденно нам надходять списки, ходимо по декілька осіб, по можливості перевіряємо, чи вони вдома є. Майже 130 осіб у селі Великі Лучки в останні дні повернулись додому із інших країн. Усі про карантинні заходи попереджені, як і про штрафи, які вони можуть сплатити в разі невиконання умов самоізоляції. У зв'язку з посиленням карантину, з посиленням надзвичайної ситуації, з підняттям рівня захворюваності, виявлення захворювання в Закарпатській області, ми сьогодні проводимо рейд спільно з працівниками поліції стосовно людей, які перебувають на карантині або в самоізоляції вдома. І дивимося, чи здійснюють вони якусь прогулянку по вулиці або у магазин. Як виявляється, що практично 85% людей знаходяться вдома, вони є самосвідомі. У разі виявлення фактів порушення умов самоізоляції співробітники поліції притягують порушників до адміністративної відповідальності.